10 днів у московському СІЗО до полоненої української льотчиці Надії Савченко так і не прийшов слідчий, а нашого консула досі не пускають. Сьогодні у російській пресі з'явилось інтерв'ю українки про життя у тюрмі. Савченко розповіла, що сидить одна у 4-місній камері. Там є холодильник, але дуже незручне ліжко, поламаний телевізор і камери відеоспостереження, які постійно за нею стежать. Також українка наголошує, що її повсякчас принижують, зокрема, коли водять до адвокатів, а потім повертають назад до камери, обшукують і роздягають. Надія розповіла, що пише листи українською, але не знає, чи доходять вони до адресатів. І все ще сподівається опротестувати проведення психіатричної експертизи.